Степова долина – село на межі Миколаївщини та Херсонщини. До повномасштабного вторгнення тут проживало близько 80 людей. Протягом 3 годин перебування в селі нам вдалося зустріти 8. Микола повернувся в грудні, нині мешкає у сараї. Його будинок зруйновано. Зимою трошки було прохладно. В городі посадив 2 відерка картошки. Посадив цибульки. Трохи. Є 5 курок і петух. В день є 2-3 яєчка. У мене 30 гектар землі, в сина 40 гектар. Та ми цим пахали, ну, таку тяжелу роботу. А цим, ну, сіяли, бризкали таке. А в цьому дому нічого не засіяли, тому що наші поля якраз тут, де били сильно, і там скільки натикано, ми ходили, дивилися, ну, хоча купили мітелискатель, ну, там скільки його всього, що... А до нас, коли приїдуть розмінірувати, не знаю. Будинок Олени зруйнований вщент. Винаймати квартиру в місті дорого, говорить жінка. Нині їм з чоловіком і мамою доводиться жити у пошкодженому будинку брата. Ми отут в селі, ми одірвані від життя. Нам ніхто нічого толком. Ну, продуктові набори підвозять. Хліб раз в неділю, і то не кожен раз. Якщо грязюка, то до нас ніхто не їде, тому що моста ж нема, а заїхати неможливо. Я не знаю, як тут жити, як ми тут будемо жити. У нас же ж не автобус не ходить сюди, він вже от 15 сюди не ходить в наше село, а зараз тим більше. Я не знаю, тут багато хто вже не збирається тут далі жити, тому що жити тут неможливо, розумієте, неможливо. Магазина тут нема, ось ми живемо. Ні магазина, води нема, газу нема, світло і теж не всім підвели. Із 45 будинків в селі залишилось 5 придатних для життя, говорить староста Сергій Алдобаєв. 90% села зруйновано. До війни тут був газ, зараз, на жаль, пошкоджений. Пошкоджені вся система, побиті труби. Газ, я так підвели до ГРП, тут, до цього подвону йде через Степову долину і йде на Правдину, в ту сторону йде. А по світлу... Тут в нас підключили тих, хто проживає, вони приїжджають, підключають. Вони одразу за Прибузьким, вони підключили Прибузький до світла і одразу зайнялись Степовою долиною. От, це ще було в грудні, певно. І підключили тут світло тим, хто проживає. Вода в нас, ми завозили сюди воду з пожарної машини один раз. Тут є колодці глибокі, люди з колодців доставляють. Також на сесії виділили кошти на ремонт скважини, бо вона побита тут осколками побита. То будемо заварювати, ремонтувати. Території навколо Степової долини поки не розміновували, говорить Сергій Алдобаєв. Тому працювати на полях нині небезпечно. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.